Євросоюз із минулого четверга засів за 11-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Планує заборонити транзит багатьох товарів через Росію. А що ще цікавого планують? Щось чутно? Наталю? Привіт, Катю. Так, європейці знову думають, як приборкати навіженого економічно. Цього разу Європейський Союз має намір запропонувати заборону на транзит численних технологій та інших товарів, включаючи кілька видів транспортних засобів через Росію до третіх країн. Будемо сподіватися, що після прийняття такого рішення у збитих дронах ми не будемо знаходити низку технологій, які потрапили під санкції. Питання є дуже актуальним, бо, наприклад, країни, які межують з Росією, зокрема Фінляндія та Естонія, відзначають різке зростання торговлі з країнами Центральної Азії, і товари, якими вони торгують, часто йдуть транзитом через Росію. Деякі товари залишаються у Росії або ж реекспортуються з третіх країн у Росію. Мова йде про товари і технології, які можуть бути використані російською військовою, авіаційною та космічною промисловістю, а також товари, які можуть сприяти зміцненню промислового потенціалу Москви. Тож сподіваємося, сучасні чіпи та інтегральні схеми, зроблені в ЄС та інших країнах, які потрапляли до Росії через такі країни, як Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати та Казахстан, тепер не матимуть такої можливості. Новий пакет запропонованих санкцій також може бути спрямований проти танкерів та суден, які не включають навігаційні системи, які дозволяють відстежувати їх переміщення. А як щодо санкцій проти атомної енергетики Росії? З цього приводу вони набрали води у рота. 11-й пакет санкцій містить здебільшого заходи для посилення вже наявних обмежень. ЄС також запровадить санкції проти додаткових фізичних та юридичних осіб. Але, як і очікувалось, без обмежень на атомну енергію та діаманти. Дякую.